День вишиванки – всеукраїнське свято. Воно покликане зберегти народні традиції, адже споконвіку вважалося, що етнічний вишитий одяг – це оберіг, культура, традиція, генетичний код кожного українця. У наш час носити вишиванку стало дуже модно, а вибір вишитих сорочок просто вражає. Вишивку наносять на будь-який одяг – блузи, футболки, штани. Втім, краєзнавці наголошують, у давнину жінки вишивали лише рукава своїх сорочок, а на чоловічому вбранні вишивали тільки частину на грудях. Чому на рукавах? Тому що жінка вважалася годувальницею сім'ї. І саме все, що вона не робить в сім'ї, так, все, що для своїх рідних, близьких, коханих, вона це все робить своїми руками, своїм серцем, своєю душею. Чоловіча сорочка вишивалася більше на грудях. Чому саме на грудях? На грудях, тому що наші чоловіки – це є захисники. І завжди говоримо про те, що за чоловіком, як за кам'яною стіною. Правильно? Про те, що він завжди своєю груддю прикриє свою сім'ю. День вишиванки українці почали святкувати з 2007 року завдяки студентці Лесі Воронюк. Якось дівчина зауважила, що студенти досить часто одягають сорочки з українським орнаментом і запропонувала обрати один день, щоб усі прийшли до університету одягненими у вишиванку. Ідею дівчини підтримали і вже згодом День вишиванки став популярним в усій країні. Тепер щороку в 3-4 травня українці відзначають День народного вбрання. Тому завтра кожен може одягти вишиту сорочку і прийти в ній на роботу в університет або в школу. За опитуванням, більшість кременчужан знають про свято і планують завтра відповідно одягнутися. Ну, звісно, буду підтримувати. Ми, вчителі, завжди підтримуємо такі мероприятия. Вишиванки ні, але будемо шукати, знайдемо. Ми одягнемо вишиванки, тому що ми завтра ще їдемо і на екскурсію в Опішню, і там будемо красиві, нарядні. Я планую завтра прийти в вишиванки, тому що завтра дуже праздничний день, і я буду нарядний. А ви? Ми теж. Ми будемо вигляді, як настоящі козаки. Отож, долучайтеся до всеукраїнського флешмобу. Завтра одягайте вишиванку.